23 травня – День Героїв. Героїв, які звільняють. Героїв, які відновлюють. Героїв, які чекають. Героїв, які розміновують. Які вірять. Які витримали, героїв, які підтримують, які рятують, які моляться, героїв, які віддали своє життя, героїв, які допомагають, героїв, які захищають. Слава Україні! Героям слава! Кожен, хто бореться за рідну землю та її свободу, герой. Слава незламним духом! Слава героям України!